У Кіровоградській області протягом 3 тижнів фіксують ріст захворюваності на коронавірус. Минулого тижня зареєстрували 179 випадків. Це на 22% більше, якщо порівнювати з попереднім. 79% хворих не були щеплені. З початку року новий штам коронавірусу «Омікрон» зареєстрували у сусідній Черкаській області. Він може спричинити 6-ту хвилю захворюваності, сказала головна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук. Завантаженість ліжок у ковідних опорних базах – 7,2%. Ще місяць назад було 4%. Що стосується нового підштаму COVID-19 «Омікрон», його ще називають «Кракен». У Кіровоградській області ми його ще не зафіксували, але можу сказати, що 100 зразків біологічного матеріалу від хворих на COVID-19 у минулий четвер ми відправили до Національної референс-лабораторії для проведення визначення саме цього підштаму. Він швидше передається, але протікає набагато легше. За даними Надії Оперчук, за 2,5 місяці цього року зареєстрували 160 випадків грипу. За весь минулий рік – 166. Епідсезон грипу, він триває із жовтня місяця і закінчиться лише в середині травня цього року. В ці тижні місяця завжди є сезонний підйом захворюваності і на грип, і на інші гострореспіраторні вірусні інфекції.